Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную поспілкуватися про майстрів, як то кажуть, з золотими ручками. І тут є декілька визначень. Є майстри, що роблять красиво, а є ті, що роблять якісно. І повірте, різниця тут є, і вона величезна. Справа в тому, що для одних майстрів головною задачею не стоїть зробити ремонт непомітним. Вони не заморачуються над тим, який слой шпакльовки там, або який слой після них залишається лакофарбового покриття. Там головна задача – зробити так, щоб машина, виїжджаючи за ворота, не розвалилася взагалі. Виїхали за ворота – все, пофіг. А інші майстри, вони заморачуються. Заморачуються над тим, щоб було майже непомітно втручання в кузову. І це видно в деталях, в тонкощах. І ключове слово тут – майже. Тому що від нас, чесно кажучи, дуже важко щось приховати. Але це зовсім інший рівень ремонту. Капот крашений. Ощущення, що решетка мінена теж. Це крило теж крашене. І що то було з цієї сторони? Теж що-то крашене. Болти. Усилитель знімали, мотор винят максимально. Не на місці вона стоїть, неправильно. Радіатор 19-й год мінений. Значить, усилитель знімали, міняли. За ці гроші це невозможно. На прикладі сьогоднішнього автомобіля, буде у нас до огляду B8 Passat, десь отут він зараз з'явиться. Ісходні дані по автомобілю дуже класні. Машина щойно пригнана з Німеччини, вона має до 200 тисяч пробігів, а в частності 170, у неї 21 тисяча доларів вартість цього автомобіля. Це ерлайнці! Альо, а що фарбовано в автомобілі? Фарбований лише капот. Ми для себе розуміємо, що це просто картина, майже ідеальна. Тому що машина з Німеччини, там постійно запісочена сіда морда. І тому розуміємо, що фарбований бампер, прабампер ніхто ніколи не каже. А залізний капот – це величезний плюс. Машина всередині ринку, тому це дуже класна пропозиція. Просто приймаємо рішення поїхати і подивитися цей автомобіль. Так, это Passat. Passat бум-бум-бум. Он якобы Airline капот. Он, крашеный, это говорили, что капот крашеный. Фары под полировку. Они, кстати, уже вроде как полированные. Радиатор мененый. Ощущение, что решетка менена тоже. Капот крашеный. Он как-то сполированный. Лобовое стекло менено. Это крыло тоже крашеное. И что-то было с этой стороной, зазора нету. Паста вот торчит. Колодки полные передние, тормоза передние под замену, колесный диск целый. Эта дверь крашена. По двери есть вмятины. Вот она. Да, именно крепкая вмятина. Ой, как красиво подкрашенные болты. Красота, и двери тоже самые подкрашенные. Матовые вот они. Ручка подвытертая, такая грязная машина, подлокотник какие вот имеет дефекты, вмятины. Тут хорошо натерто какой-то жиром. Тут все зацарапанное. Цвет даже какой-то другой, как обычно, когда химия палит. Дверь крутилась. Легкие замятости. Ремень работает. Задний диван целый, подлокотник целый. Тормоза сзади тоже менены они. Карта крышки целая. Грязный капец. Болты не крутились, не снималась крышка. Тут работает. Сетка есть, фаркоп есть. Музыка есть. Пены нет. Карта целая, ручка, кнопка, тоже все это целое. Тут тоже дверь крутили. Это. Потолок вот такие вот имеет. Тут царапины какие-то легкие. Тут тоже что-то крашеные болты. Тоже крашеный болт. Фары даты нету. На блоке тоже фары, даты нету. Это фара менялась, это снималось. Здесь аккуратно через тряпку все крученное, болты крашеные. Петли, значит, смотрим, петля 23-й год почему-то. Крутилась она, скорее всего, что вот в том месте, изнутри. Петля должна быть в год автомобиля. Радиаторы. Вот этот телевизор, он где-то свежий, он 23-го года. Менен.
значит, радиатор 19-й год менянный. Значит, усилитель снимали, меняли. Фара. Даты нет. Видно, что с блоков склеили даты. Мотор мытый, вон вода стоит. Короче, не подходит. Нещодавно у нас вийшло відео, десь отут можете його подивитися, і в подкасті ми з'ясовували, який автомобіль був найпопулярніший у нас в подборі, і найпопулярніша машина це була Audi Q5. І от зараз ми трошки заморочилися, є у нас вільна хвилинка, а подивимося ми, що зараз продаю. О, який класний автомобіль. Дивіться, в колосках сфотографований, я зараз збільшу навіть фотографію. Оце просто шедевр. Виглядає досить класно. Коштує 34 тисячі доларів, має 47 тисяч пробігу і позиціонується як нормальний автомобіль. Але перед тим, як когось ганять кудись, до речі, машина знаходиться у місті Львові, а я нагадаю, що в місті Львові у нас також від компанії «Донавто» вже є технічний фахівець, що може оглянути автомобіль. Але щоб хлопця даремно не ганять, копіюємо ВІН-код. І нагадаю, що внизу під відео є посилання на сервіс CarVertical. Це там, де ми перевіряємо всі автомобілі. Не тільки в CarVertical, але і в CarVertical в частності. Щодо посилання. Натискаєте на посилання, отримаєте 20% знижку. Або ось вам промокод «Одинавто» від компанії «Одинавто». Це від нас вам подарунок. Так от, дивимося на цей автомобіль. Що ми тут можемо з'ясувати? А з'ясувати ми можемо, що він продавався з пробігом 46 тисяч кілометрів. Ну, припустимо, окей, але що ж тут було? Ну, начебто, непоганий автомобіль, хоча по цьому по цій фотографії я вже бачу, що там халепа з передньої правої частини. Ну, дивіться, ходової з правої сторони нема, стойок нема. Тобто тут автомобілі щось пов'язаного з безпекою, ну, мало що залишилось. Ні, залишилось. Вибачте, що я таке. Ліва сторона у автомобіля просто шикарна. Дізналися ми всю цю історію завдяки сервісу CarVertical. Про всяк випадок нагадаю, внизу є посилання, можете на нього натиснути, отримати 20% знижку або ось вам промокод «Одинавто». Також отримаєте 20% знижку на кожен звіт. Ну, а ми побігли далі. Так, у нас посад V8, повний привод, іначе. Так выглядят чумелые ручки. Подкрашен баллоном. Значит, дат на фаре нету. Здесь видно, что она была, ее отклеили. Значит, дальше. Радиатор 19-й год. Дальше. Диффузор вентилятора 23-й год. Радиатор минимум. Вот эта часть снималась. Здесь тоже на фаре даты нет. Здесь тоже видно, что с блока склеили ее. Опять же, подкрашенные болты в баллончике. Якщо достати толщик і пройтись по кузову, то ніхто нічого не побачить взагалі. Тобто не потрібно розбиратися з цим автомобілем. Але якщо відкрити його капот і подивитися більш ретельно, ми розуміємо, що радіатор, передня панель, фари, петлі капота – це вся історія з розборки з інших автомобілів. Чому так? Тому що у них у всіх різні дати випуска. А фари там взагалі дати нема, тому що, ну, всі знають, куди дивитися на фари, на дати, тому їх набагато проще зняти для того, щоб взагалі дати там не було. І нема дати, нема запитання. І тут, якщо піти в історію, що не потрібно розбиратися з автомобілем, то начебто і все. Так можна закрити очі і сказати, та, рекомендовано. Але якщо піти більш ретельно і показати деталі, що машина ця була в ДТП, нічого страшного в цьому ДТП нема. Вона має право на існування, і цей автомобіль він продасться, якщо вже не проданий. Тому що, ну, більш-менш він нормальний. Але він вже був битий. Нам сказали, що він не битий і фарбований лише капот. А це не є правдою до кінця. І якщо ви думаєте, що це випадки, вони такі поодинокі, ніфіга, вони все частіше і частіше. Воно, частота таких автомобілів набуває більшу амплітуду і таких машин стає набагато більше. Ну, до прикладу, є у нас ще Volvo. Так вот, это Volvo, значит, у нее бампер передний крашен, радиатор кондиционера менян, ну, это, в принципе, неплохо. Значит, пробег у нее заявленный там что-то 239, тут на щитке 279. R-дизайн. Итак,
туманка здесь. Ну, это не туманка, это ходовой огонь. Не на месте она стоит, неправильно. Фары тут полированные, уже переполированы. Изнутри они уже высеченные были очень сильно. Санскрис уже попередку получала. Решетки все кривые. Тут тоже что-то пена какая-то, там тоже тут не на месте. Тоже фары выполировывались. Капот целый, лобовое стекло. Фуг 23-го года менялось. Крыло это крутилось. И петля капота крутилась. И капот тоже крутился. Закрутилась она хорошо. Значит, эта фара менена. Она 12-го года. Ой, 11-го года. Это здесь не хватает такой металлической штучки, которая крепит фару. Значит, фара это распаковывалась, запаковывалась. Крыло это крутилось. То есть, ну, получало. Передней части капот у меня тоже подкручивался через тряпочку, все рукоделы молодцы. Тут тоже не хватает металлического крепления. Тут в общем только вот это зацепило, но сейчас он начнет разваливаться. Усилитель снимали, мотор вынут максимально качественно, как можно было его вынуть, вот его так и вынули. Везде сухой, не видно, что везде был масляный, то есть это невозможно, что там был сухой. Значит, это фара. 12-й год, это оригинал, это ее фара, она вся паяная, здесь ухо паяное, вот это вот, тоже тут до цепи только ее зашевели, она тут все развалится. Ну, здесь либо очень качественно крутили, ну капот крутили точно, а вот тут крыло это вроде как не трогали. По резине резина зима, колесный диск целый, подкрылок на месте. Стекла 12-м годом у нее. Верхний батон целый, кнопки целые, тут уже, ну, пооблазило, как всегда у них это облазит. Побито все ремнем, здесь вмятины то же самое. В принципе, это все допускается, но не за этот ценник. Она стоит даже вверх рынка. Крыло переднее крутилось, но оно по передку получало. Ремень 12-й год, сиденье в классном состоянии. Тоже спинка, тут все в принципе целое. Ремень работает, руль. Air Design. Пассажирское сиденье тоже в хорошем состоянии. Оно. Ну, короче, очень много денег оно стоит. Задние двери не снимались, не крутились. Вот так. 288. Вот какой это был. Еще мы не написали. Продавцы. Так, карта дверей целая. Здесь вот покоцано все. Тут вот есть такая царапина, наверное, скорее всего, детское уже кресло стояло еще. И вот тоже оттиск видно. Ковры разные. Что впереди, что сзади они. Здесь не крутилось, тут не крутилось. Сетка есть, шторки нету. Тут крыло целое. Крыша тоже самое, она целая. Двери целые. Эти двери тоже самое, они целые. Вверх карты целый, тут тоже немножечко оно облезло, как у всех. Вот здесь тоже вот оно побитое, капец. 13600, тут даже 239 пробег, короче говоря, пофиг. За эти деньги это невозможно. Я зараз спробую розповісти, в чому смаколик саме цього автомобіля. Він дорестовий, це V60, там стоїть п'ятициліндровий двигун, D5, хоча і двохлітровий, це з короткими шатунами, але з автоматичною коробкою передач. Справа в тому, що інші, вони майже в основній своїй масі йдуть 1.6 і вони йдуть на повершифті. Є ще двохлітровий чи 4-циліндровий двигун, але то де? Ну, моя така думка, можете там в коментарях захейтити, сказати, що це отакий двигун, хоча в порівнянні з п'ятициліндровим двигуном це величезна шляпа. Але тут цінник потужний, 13,5 тисяч доларів. І заявлено, що автомобіль, він, ну, просто стан майже ідеального. І, до речі, треба сказати, що за пробіг. Дуже, бо дуже багатенно людей зараз що роблять? Просту, от дуже просту річ. Вони ставлять, вони не крутять пробіг. Вони ставлять пробіг 230 тисяч кілометрів. А коли приїжджаєш, дивиться по факту, ну, 280, там, 290. І коли дивишся плюс-мінус нормальний автомобіль, ти в мозгах розумієш, що цей мотор до полумільйона отак легесенько вилітає, вихажує, і все буде причудово, не зламається ні коробка, ні мотор. Тому прийняти рішення там скручено, не скручено, тобто заявлено 230, по факту 280, 50 тисяч, ну, дивлюся, ну, начебто і нічого страшного. Але
ми розуміємо, що цей автомобіль всажений. Чому? Тому що, ну, по-перше, всі болти кручені. Да, вони кручені обережно, або через пластикову вставку, або через тряпочку, хто як робить, або там є спеціальні гумові такі штуки. Воно відкручувалось для того, щоб не були насечки, але видно, що воно відкручувалося. Видно, що є розломані фари, видно, що вони різні. І цей автомобіль був ударений в ліву сторону. Але заявлено, що машина класна. По факту машина, якщо вона ударена, вона вже не має права на існування з величезним цінником. Саме тому люди роблять максимально все для того, щоб можна було приховати оці всі ремонти і продати бажано за те, що воно дійсно існує. А те, що буде вже потім, там вже можна махнути рукою. Це вже проблема нового власника, і це вже буде потім, після того, як підписаний договір. Даже не після того, як підписаний договір купівлі-продажу, а після того, як викатаний новий техпаспорт, зворотнього шляху вже немає. І мораль цієї історії в тому, що дуже ретельно роблять ремонт такої якості для того, щоб максимально дорого продати вже битий автомобіль. А по факту цей автомобіль хороший, він не викатаний, але не 13500. Для порівняння, на цьому тижні, вже зараз просто кінець тижня у нас, коротше, на цьому тижні ми такий самий закрили, з пробігом трохи меншим, але за 11200 і 13500, це, сука, здоровенна різниця, хто б мені чого не казав. А отепер відповідь на запитання, чому ми взагалі зняли це відео. Справа в тому, що коли заявляють цілий автомобіль, дуже часто, от дуже багато випадків, він не такий цілий, як про нього взагалі розповідають люди. І якщо подивитися більш прискіпливо, то ми розуміємо, що якщо цілий автомобіль – клас, це нам повезло і чудово. Але якщо це всаджений автомобіль і зроблений як під цілий, воно того не варто. Або не за ці кошти. І тут, якщо ви не впевнені, то ми вам показуємо, як відрізнити. Просто треба більш прискіпливіше подивитися, більш уважно. Для тих, у кого немає часу, або ви не впевнені в собі, я нагадаю, контакти отам внизу, можете звернутися. Безкоштовно ми спілкуємося з усіми, якісь поради ми в будь-якому випадку надамо. Або за вас виберемо цей автомобіль. А ще хочу сказати, що у нас 3 жовтня буде 11 років, як існує наша компанія. І у нас тут до вас є просто безпрецедентна пропозиція. У нас є подарунок. Ви можете скористатися нашими услугами абсолютно безкоштовно. Ну, тобто мова йде про 100% кешбек для когось буде розіграно, що повністю всі кошти за вибір автомобіля повернуться. І це завдяки тому, що у нас буде 11 років. Тому що можу сказати? Дивіться автомобілі більш прискіпливо, і тоді буде у вас щастя. Тому тоді не зможуть вам навішати лапши на уші, що ця машина була не бита, а по факту вона вже була всаджена. І навіть нічого страшного, що там вона була всаджена. Але по факту машина, що була ударена, ще раз почуйте мене, вона не повинна, на принципі, оцеї Вольви вартувати 13,5, 2 тисячі доларів на дорогі не валяється, а навіть ще більше. Все, у мене на сьогодні все. Дякую, що друзі додивилися до кінця. Акція, вона дійсна, вона жива. Всім пока. Щось мене рознесло лише під кінець відео.